Vilniaus meras. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять, ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу. Сьогодні я поїхав дорогу сюди з вірою у рішення, з вірою у партнерів, з вірою у сильне НАТО. НАТО дасть Україні безпеку. Україна зробить НАТО сильніше. Пішли туди далі. Щоб сагнотно. Now we feel that we must support Ukraine and we are now fighting for our freedom as well. Ми прийшли підтримати, щоб цивілізований мир сказав «да» Україні. Це для нас другого виходу немає. Це екзистенційна війна між за виживання, по суті. Ми повинні присоединиться к цивилизованному миру. А НАТО – это инструмент. Слава Украине! Back. You're my hero. Thank you, sir.